Сьогодні у нас проводили планові спеціальні тренування на базі державної установи Чернівецький слідчий ізолятор. В навчаннях під керівництвом штабу АТЦ Прес-служби безпеки України були задіяні спецпідрозділи ГУНП, це КОРД і рота поліції особливого призначення, також оперативно-слідча група Шевченківського райвідділення, оперативно-слідча група Служби безпеки України, були задіяні Національна гвардія України, також МЧС. Фактично більше як половина суб'єктів боротьби з тероризмом. Навчання досягли свого успіху, було, скажімо, виявлені деякі незначні недоліки, але більше позитиву. Практичні тренування вони постійно дають свій позитив. Я думаю, що це наші, скажімо, не крайні навчання, ще будуть проводитися такі навчання. Сьогодні ми провели практичні навчання по злагодженості дій сил і засобів при антитерористичній загрозі на режимному об'єкті. Метою навчань було визначення реального стану антитерористичної захищеності і безпеки охороняємого об'єкта, це саме Чернівецького слідчого ізолятора. В навчаннях приймали участь з управління Служби безпеки України в Чернівецькій області, головне управління Національної поліції України в Чернівецькій області, Міністерство з надзвичайних ситуацій, а також особовий склад Чернівецького слідчого ізолятора. На мою думку, навчання пройшли на високому рівні, оцінку, я так думаю, надавати відміну, добре чи задовільно, не варто, тому що для цього і проводяться навчання, щоб визначити свої помилки, адже алгоритм дій при антитерористичній загрозі, він, в принципі, єдиний, але режимні об'єкти, вони всі унікальні по-своєму і виникають різні ситуації. Тому ми сьогодні відпрацьовували три легенди, де були захват заручників, це і бунт, а при бунті виникають різні події. Така подія сталася нещодавно в 51-й колонії Одеської області, тому для цього ми проводимо дані навчання, щоб суб'єкти антитерористичної діяльності могли злагоджено і правильно працювати.